Житель села Соснівка незаконно спилював дерева у Старобердянському лісництві. Його затримали працівники заповідника. За фактом порушення природоохоронного законодавства відкрили кримінальне провадження. Сума завданих лісовому господарству збитків становила 25 тисяч гривень. Це тільки один із багатьох випадків у листопаді, що стався у Мелітопольському районі, повідомив журналістам Суспільного лісівник Олександр Горшков. Ми затримали на гарячому чоловіка, який пиляв дерева у лісництві. Він заявив, що не знав, що там заборонене спилювання. Власне, всі порушники так говорять. У цей період ми посилюємо чергування з охорони лісового фонду, адже з похолоданням у людей зростають потреби у паливному матеріалі. За словами Олександра Горшкова, три лісництва півдня Запорізького краю – Старобердянське, Семенівське та Приазовське – патрулюють три рейдових бригади. Чергують цілодобово. Виявляти чорних лісорубів допомагають і небайдужі люди. Нам сигналізують у телефонному режимі, пишуть у Фейсбук, приходить смс-ка, село Промінь, працює пила, зриваємося з місця, їдемо, дивимося, де і що. І результат, можна сказати, є, поки вдається зберегти зелені насадження. Продовжують випилювати дерева й у лісосмугах Мелітопольщини. Жителі села Тихонівка показали знімальній групі пеньки від багаторічних акацій, спиляних невідомими на початку листопада. Роблять люди. Які? Ну, звичайні люди. Місцеві? Є місцеві, є не місцеві. Деякі не хочуть чиняти злочин себе вдома, вони їдуть у сусідній район, в сусіднє село і там це роблять. Є адміністративне правопорушення, є кримінальне. Це все залежить від того, на яку суму нанесено шкоду. Несанкціоноване спилювання кленів та акацій інспектори Запорізької обласної екологічної інспекції зафіксували також у лісосмугах поблизу сіл Новостепнянське та Бабурка Запорізького району, а також села Горлицьке Новомиколаївського району. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.